Дорогі телеглядачі, сьогодні на календарі 11 липня, і ми раді знову вітати вас у студії нашого телевізійного ньюзруму. Для вас сьогодні працюю я, Ірина Нечепорук, і поговоримо ми про, певно, найголовнішу тему сьогоднішнього дня, адже від сьогодні на Україні та й на Рівненщині, зокрема, стартувала вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Саме тому в нашій студії сьогодні є і гість. Прошу вітати Ігор Михайлович Григус, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Національного університету водного господарства та природокористування. Доброго дня. Власне, давайте розпочнемо з того, що від сьогодні на Рівненщині таки стартувала вступна кампанія. Аби подати документи, абітурієнти традиційно вишукувалися у черги, відповідальні за проведення кампанії в області об'їхали навчальні заклади, щоб пересвідчитися, наскільки приймальні комісії готові до прийому абітурієнтів, чи створили вступникам комфортні умови, а також перевірити, наскільки якісні кадри підібрали для роботи з абітурієнтами. У самих приймальних комісіях відзначають, вступників немало. Чимало з них приносять документи особисто, що вже стало доволі традиційним, хоч відзначають, що значну кількість заяв абітурієнти все ж подають на вступ у електронному вигляді. Тож давайте послухаємо пряму мову з цього приводу. На сьогоднішній ранок вже було зареєстровано більше 40 електронних подач, більше 40, які були зроблені починаючи з 00 годин до 9:00. Переважна більшість все ж таки надає зараз, на початковому етапі, варіант у тому, щоб прийти самим і подати документи. Але це не означає, що буде мало електронних подач. І з досвіду, з кожним роком кількість електронних подач все збільшується і збільшується. Окрім того, поки що не визначеною залишається ситуація і питання пільгового вступу у вищі навчальні заклади Рівненщини абітурієнтів зі східних областей. Нагадаємо, раніше є державне замовлення для кожного питання про, скажімо так, пільговий вступ цих абітурієнтів піднімали освітяни Рівненщини. Зокрема, про освітяни області надіслали звернення до Міносвіти та Кабміну, аби абітурієнтів, які приїжджатимуть на Рівненщину з Луганщини та Донеччини, можна було влаштовувати за квотами цих регіонів. Проте відповіді поки що не отримали. Що саме це за квоти і що саме це за пільги, прошу послухати у прямій мові заступника начальника обласного управління освіти. Є державне замовлення для кожного вищого навчального закладу. Є навчальні заклади Донецької, Луганської області, які, можливо, не зможуть в даній ситуації працювати. Аби ці квоти були збільшені за спеціальностями для тих дітей, які приїжджають. Тобто, якщо приїхала дитина з Донецької області, і вона, власне, планувала вступати в вищий навчальний заклад Донецьку, але немає такої можливості, то щоб для неї було квотоване місце з Донецької області перекинуто на Рівненську. Власне, така ситуація на сьогоднішній ранок, адже вступна кампанія тільки стартувала. Ігоре Михайловичу, власне, чи відчули ви, скажімо так, перші пориви вступної кампанії, перший подих її? Так, звичайно, ми відчули. І для нас це знамене тим, що це перший наш набір, відповідно, що ново створена кафедра в Національному університеті водного господарства та природокористування, вже рік їй. Отримали ліцензію на підготовку спеціалістів за напрямом здоров'я людини. Так. Власне, це ваш перший набір і, скажімо так, перші студенти, які вони мають бути, на вашу особисту думку, яким ви бачите ваших майбутніх, скажімо, учнів? Ясно, кожен, коли проводить набір, хоче набрати самих найкращих студентів. Так? Це традиційно. І це традиційно, і тому ми приймаємо зразу на перший, другий, третій курси. Відповідно, буде студент і абітурієнти мають вибір, звичайно, за цим напрямом. Але ми стараємося запропонувати їм краще і, відповідно, хочемо, щоб краще і до нас прийшли. Ну і за результатами, оце сьогодні півдня, що ми приймали вже, ми маємо, що до нас приїхали вже і з сусідніх областей, з Львівської, Франківської, з Волинської, ну, не кажучи вже про Рівненську. І якраз випускники багато технікумів і коледжів, які, до речі, поступають на другий, на третій курс. Ну і, звичайно, є ті, які на перший курс. Значить, ті, що на старший курс, вони вже свідомо йдуть, хочуть продовжити навчання, отримати
вищу освіту. Ну, а ці, хто за переконаннями, хто за порадою батьків, чи якісь теж покликанням свого серця. Значить, ми хочемо бачити найкращих теж. Ну, власне, Національний університет водного господарства і природокористування дещо технічний вуз, а ваша кафедра здоров'я людини і фізичної реабілітації. Власне, кого ви плануєте навчати на цій кафедрі? Так, ну, які спеціальності будете готувати? Звичайно, так. Спочатку і нас трошки сприймали по якось по-особливому, що технічний вуз дійсно прийшли і починають готувати на, ну, за напрямом здоров'я людини. Відповідно, студенти навчатимуться за професійним спрямуванням фізична реабілітація та або фітнес та рекреація. Тобто вони можуть або обрати якусь спеціалізацію в фізичній реабілітації чи в фітнесу та рекреації, або одночасно. Тобто там трошки буде більше об'єм підготовки, але це під силу студентам, скажімо, панувати ці знання і бути гідними вже потім працівниками і оздоровлювати людей. Ну, дивіться, якщо, власне, слово реабілітація трошки знайоме загалу, то от фітнес та рекреація – доволі таке незрозуміле поняття. Розкажіть трошки більше, власне, про цю спеціальність, про цей напрям навчання. Хто звідти буде виходити, чим люди зможуть займатися в подальшому? Ну, спеціалізація, як правило, вже йде на магістерському рівні, а зараз бакалавр зі здоров'я людини. Ну, в дипломі буде написано бакалавр здоров'я людини і, відповідно, фахівець фізичної реабілітації чи фітнесу та рекреації. І друга спеціальність буде вчитель фізичної культури. Це вони можуть вже, скажімо, по двох спеціальностях би працевлаштовуватись. Ну, якщо фізична реабілітація – це застосування з лікувальною і профілактичною метою фізичних прав і природних факторів у комплексному процесі відновлення здоров'я людей, фізичного стану і їхньої працездатності. Фітнес, я думаю, зараз теж починають вже розуміти, що займатися фізичними правами. Багато бачимо залів для тренування, ну і рекреація. Новий напрям, до речі, теж стане вже як науковою спеціальністю. Це якраз оці різні оздоровчі ігри, застосування їх на свіжому повітрі і застосування природного балансу. От якраз чогось не пов'язують, що є спеціальність агроекологія, туризм. Якраз це пов'язано. От хто повинен займатися відновленням здоров'я цих людей, слідкувати за, скажімо, чистотою клімату, якраз от воно переплітається. І не зовсім так, що технічний вуз, чого там фізична реабілітація. Ну, власне, так. Але фізичне здоров'я потрібно всім, і технарям, і гуманітаріям, так, і людям будь-яких професій. А, власне, навчатимете людей жити і бути здоровими, якщо говорити коротко. Хто навчатиме? Розкажіть трошки більше, кого зібрали у викладачі. Ну, викладачі, звичайно, теж, якщо ми хочемо найкращих студентів, то повинні бути найкращі викладачі. Ну, для прикладу, хочу сказати, що у нас на кафедрі є три кандидати на наук фізичного виховання і спорту, які захистили дисертацію якраз за спеціальністю фізична реабілітація. І один кандидат педагогічних наук. Всі четверо, вони мають вчене звання доцентів кафедри фізичної реабілітації, які видає Міністерство освіти і науки України. Ну, за себе, що я доктор медичних наук за спеціальністю медична реабілітація, фізіотерапія та коротологія. Ну і теж маю вчене звання професора кафедри фізичної реабілітації. Ну, я вже так проаналізував по сусідніх областях, скажімо, за складом, за науковим складом науково-педагогічних працівників нашої кафедри. Ні в області, ні в сусідніх областях, я так кажу, пройшовся Житомирщина, Тернопільщина, Волинь, Буковина, Закарпаття. Ну, закладом такої кафедри немає. Це без зайвого не хвалитись, просто що повинні теж абітурієнти знати потім, хто їх буде навчати і що вимагати від цих фахівців. Теж хочу сказати, що наші члени кафедри пройшли довготривалі курси підвищення кваліфікації, якраз 6-місячні, якраз на кафедрі здоров'я людини та фізичної реабілітації в Запорізькому національному університеті одні, і перед цим другі в Сумському, теж національному педагогічному університеті.
Для ще одне речення, якщо так, під моїм керівництвом, скажімо, захищено 5 кандидатських дисертацій, от якраз 4 з працівників її працюють, ну і одна докторська за напрямом фізичне виховання, ну, доктор наук фізичного виховання за спеціальність фізичної реабілітації. До таких докторів в Україні на даний час тільки троє. Власне, за якими програмами навчатиметеся, хто їх готував і до чого треба бути готовим абітурієнтам, вашим майбутнім студентам? Так, ну, в якійсь мірі облегшує те, що прийнятий за напрямом здорової людини стандарт. І наші програми складені з урахуванням рекомендацій для підготовки фізичних терапевтів Світової конфедерації терапії і Української асоціації. Наші викладачі якраз є членами цієї Світової конфедерації і Української асоціації фізичної терапії. І відповідно, всі програми витримані з урахуванням досвіду передового. Ми співпрацюємо тісно з польськими вищими навчальними закладами, які ведуть підготовку якраз за даним напрямом. Ну, власне, говорили, хто навчатиме, говорили, чому навчатиме. Ну, скажіть, що ж потрібно для того, щоб таки навчатися? Ну, щоб навчатись, почнемо з першого курсу. Значить, на перший курс ми приймаємо тих, які мають відповідно сертифікати ЗНО. Це мінімум 124 бали з української мови та літератури. Це не профільний і профільний з біології, 140 балів. Тут теж там багато жаліються, що щось складні були ці зовнішні незалежні оцінювання. І додатково у нас творчий конкурс – це з фізичної підготовленості, з дисципліни шкільної програми. Це вже вони здають тут у нас. Якщо всі мають шанси, хто має задатки спортивні, скажімо, добрати більше балів і, скажімо, виперед в рейтингу вийти на перше місце. Ну, власне, будете навчати за європейськими програмами, а чи можливо буде отримати диплом європейського зразка? Чи буде визнаватися, можливо, ваш диплом у європейських країнах? Так, ну, вроді би перспектива намічається така, що визнання буде підписано, вроді угода про євроінтеграцію і так далі. Звичайно, в нас є можливість отримання дипломів європейського зразка, отримання навчання за подвійними дипломами. Так, вони отримують нас. І, до речі, чим особливо, що рівень бакалавра, ну, ми з Польщею конкуруємо, 3 роки рівень бакалавра, і є можливість навчатися як повністю у Польщі, є з іншим вузом можливість навчатися, вони половину навчаються тут, один семестр, другий там, і так чергується. І ще один вуз запропонував нам досить перспективно також, що можна навчатись, скажімо, тільки останні семестри навчаються в Польщі, а ті всі 5 семестрів у нас, тільки там виїзна на 10 днів в Польщу. І, ну, це ж вважається зараз саме перспективне, не знаю, чи кому таке запропонували ще, враховуючи, ну, склад кафедри, я думаю, і так далі. Ну, будемо вважати, що у вас все-таки чудово закінчили ваші студенти навчання, хоча воно ще й не розпочалося. Власне, де вони зможуть працевлаштуватися після того, як отримують диплом по закінченню вашої карти? Ну, звичайно, якщо при отриманні європейського диплома, там працевлаштування можливості якраз розширюється. Ну, в нас на даний момент, значить, це саме типові, це санаторії, профілакторії, лікувально-профілактичні заклади, дошкільні та шкільні заклади освіти, ну, реабілітаційні центри, інваспорт, фітнес-центри. Вони мають можливість самі навіть, скажімо, організовувати такі різні консультаційно-реабілітаційні спрямування центри. І навіть от коли буде підписана, скажімо, вже, ну, кінце вийдемо так, як має бути, скажімо, в європейську спілку, то цей диплом буде визнаватися і за кордоном. Та, всюди, то і більш перспективи якраз для фізичної реабілітації появляться в Україні. Зрозуміло. Власне, маємо буквально хвилинку до закінчення нашого ефірного часу. Можете звернутися до наших телеглядачів, сказати буквально кілька слів. Запрошуємо всіх бажаючих, які мають покликання якось думати, дбати про своє здоров'я, про своїх близьких, які захочуть подальшому, скажімо, вдосконалювати себе, чи мають якісь задумки зі спортивного характеру розвиватися, значить, запрошуємо до нас на кафедру здоров'я людини фізичної реабілітації. Звичайно, термін на прийому заяв – це від 11 до 24, але ми вас чекаємо, ну, з врахуванням ваших вподобань, і будемо
працювати все для того, щоб всі ті знання, які в нас є, ви отримали і змогли вільно потім почувати себе в подальшому вже на своїй робочій, на своєму робочому місці. Дуже вам дякую, Ігор Михайлович. Власне, нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Ігор Михайлович Григус, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Національного університету водного господарства та природокористування. На цю годину у нас поки що все. Будьте з нами, читайте більше новин на нашому сайті рівне1.tv, а також не забувайте про наші вечірні випуски новин, які виходять починаючи від 18:45. Тож, поки що на цю годину до побачення, на все добре.